Мітинг розпочали біля будівлі центрального відділу поліції. Зібралось близько сотні людей. Серед них Світлана Щербатій. Жінка 14 років доглядала Чіпу, собаку, яку застрелили. Просто так я цього не залишу. Я ходитиму та вимагатиму. Це була моя дитина. У мене немає дітей. Я її 14 років годувала, поїла, лікувала. Чому вона має страждати через цього урода? У мене ще є собака на ринку, коти є. Він завтра поліє, ще тварин перестріляє. Зараз відкрите кримінальне провадження лише за частиною першої статті 299. Але ми просимо перекваліфікувати на частину третю, тому що це було у присутності неповнолітніх. Також ми хочемо, щоб ця справа не була забута, щоб цю справу ніхто, як кажуть, не зам'яв. Вимагаємо покарання для вбивці! Вимагаємо покарання для вбивці! До мітингу приєднались люди, які 1 вересня, в день, коли застрелили собаку, були на ринку. Ридал весь ринок, мужчины, дети, женщины. На это было невозможно смотреть. Люди, я не знаю, там 100 человек было, 300 человек. Все, кто проходил мимо, останавливались, все с ней прощались, плакали, ее обнимали, ее целовали. А потом я была во дворе, когда вывели этого человека, который это совершил. И там тоже было, наверное, очень много людей, и его все проклинали. Его ненавидит весь двор, его боятся все соседи. Валерій Подимака, свідок, який телефонував до поліції після події, говорить, до відділу поліції його запросили не правоохоронці, а розшукали та просили прийти зоозахисники. Я зателефонував на 102. Сказав, що є прямим свідком, назвав своє прізвище, ім'я по батькові, залишив свій номер телефону. Тоді ще негідника не було затримано. Кажу, я можу надати допомогу в затриманні, впізнати. Через день до мене звернулася Аня із подругою і просила, щоб я приїхав до РУВД і дав свідчення. Ми одну дитину приводили самі, вже коли зрозуміли, що протягом тижня вони нікого не опитують, привели. Привели першого свідка, який сам зателефонував на 102, щойно відбулось убивство, і попросив, я такий, ти опитаєте мене. Ніхто, доки ми не привели. До мітингувальників вийшов начальник сектору дізнання відділення поліції номер 1 головного управління Національної поліції Миколаївській області Олександр Микартичев. Зараз відкрите кримінальне провадження за частиною першою, яка фактично не передбачає суттєвого покарання за те, що людина вбила живу істоту. Кримінальне провадження знаходиться в суді. Його направили для розгляду по суті. А чому спочатку було відкрите за частиною першою, а не третьою? Тому що таке були ознаки злочину. Не було дітей? Дітей. Дітей було опитано, вони не присутні при цьому. Якщо б вони бачили, як було, то це була б друга кваліфікація. Тобто фактично діти мають стояти біля нього, біля його ноги і дивитися, як він стріляє далі, щоб за це була кримінальна відповідальність? Фактично кримінальна відповідальність і закон у нас складає Верховна Рада, так що це вони, к ним вопроси, не ко мені. Основні вимоги учасників мітингу, говорить зоозахисниця Олена Бардан, перекваліфікація частини першої статті 299 Кримінального кодексу України, санкції якої передбачають арешт на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років, на частину третю тієї ж статті, що передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Безумовно, ми будемо звертатися до суду і взагалі весь цей час волонтери не тільки нашої організації, а й багатьох інших організацій звертались і до слідчих дій, і зараз будемо звертатися до суду, вже звернулися до прокуратури і не будемо зупинятися, будемо продовжувати до тих пір, поки людина не отримає те, що вона заслуговує. Мітинг продовжили під будівлею головного управління Національної поліції Миколаївській області. Учасники акції підписали звернення до поліції і суду щодо зміни кваліфікації кримінального провадження. За коментарями звернулись до чоловіка, якого підозрюють у вбивстві собаки. Я не знаю, що він мені. Навіщо ви стріляли в собаку? Не на камеру двоє сусідів чоловіка сказали, що побоюються його через різку поведінку. Нагадаємо, 1 вересня на ринку Юліана, що на 3-й Слобідській, чоловік у магазині застрелив собаку. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.